У Болгарії затримали 23-річного чоловіка з українськими документами за підозрою у шпигунстві. Про це повідомив заступник міського прокурора Софії Христо Крастів. Відомо, що охоронці виявили молодика на території ТЕС «Мариця-Схід-2». Під час обшуку у нього знайшли дрони, мобільні телефони, фотоапарати, кілька сім-карт і карти пам'яті. Порушника арештували за збір інформації, вилучили усі пристрої, аби їх дослідити. Також буде встановлено, чи дійсно він є громадянином України.